Як відбувається зараз дана Духа Святого? Узгадаємо про нього, яку визнали на час розмову, яку визнали наши взрослые и родные батьки. И тому теперь вертаюся у кожного з вас. Ці виражаючи виконуючи справу і статусу Яковлика. Ті віруючи Бога і Царя Всемогутнього Створителя неба і землі. Ті віруючи у Ісуса Христа, Сина Його Отця. Нашого Пана, народженого з Діви Марії, замужнього і похованого, який возрос помилует і сядить праворуч Отця. Ті віруючи Духа Святого, Пана і Животворця, який сьогодні особливим чином являється вам, як некогда апостолом у день Пятидесятницы. Ті віруючи святий, католицький і апостольський костюм, єдність святих, отпущение грехов, воскрешение тела и життя вечное. И это есть наша вера. Вера Костела, основание его и наша икона в Иисусе Христе, Богу нашему. Аминь. Умилованные братья и сестры, просим Бога и Царя Всемогутнего ласкаво спасать Духа Святого над усыновленных детей своих, уже отродженных у Христе довезу до життя, как віримо самого їх своїми щедрими дарами, а своїм намощенням чинів подобными до Христа Божьего Сына. Поднимем руки на знак слания Святого Духа. Молимся. Усемогутный Боже, Отец нашего Пана Иисуса Христа, Ты отрадил их слугам своих хвалою и Духом Святым, вызволяющих их от мира. Спаши их, Пане, Святого Духа Утешителя, дай им Духа мудрости и розума, Духа рады и мужности, Дух умелости и побожности, наполни их Духом Твоей мудрости. Раз Христа, Пана нашего. Аминь.
Тереза, приймі знак дару Духа Святого. Упокой тебе. Ян, приймі